Від 30 серпня по 2 вересня в Обухові в реколекційному домі імені блаженного Йосипа Жерарда відбувся закритий з'їзд італійських єпископів, які приїхали за запрошенням апостольського нунція архієпископа Клаудіо Гуджеротті. Єпископи із Сардинії практикують такі збори єпископів з двох мотивів. Перший – побути разом і мати можливість вільного спілкування та обговорення різних тем. І другий – познайомитися з іншими реальностями. Для нас так само важливим мотивом приїзду сюди до України була можливість запізнатися з тим народом, чиї люди так само емігрують і до наших земель. Бо в моїй єпархії, зокрема, але й в усіх інших, так само є багато приїжджих людей з України. І це є можливість спізнати походження, коріння цих людей, запізнатися глибше з їхньою культурою. Мене, безперечно, вразила неймовірна краса цієї землі, але разом із цим так само дуже глибоко вражає гостинність і доброта місцевих мешканців. Власне, та доброта та то прийняття, яке ми відчуваємо тут, ну, захоплює, починаючи від мешканців, від простих людей, яких зустрічаємо, так само апостольські нунції, так само духовенство з Києво-Печерської лаври і інші, кого зустрічаємо, є дуже відкриті і дуже доброзичливі. Апостольський нунцій в Україні Клаудіо Гуджеротті поділився своїми враженнями. Як виявилось, його пресвященство давно вже слідкує за нашою країною. E in quegli anni mi ha colpito molto il coraggio di questo popolo. І в тих роках мене дуже сильно вразила відвага цього народу. Anche il coraggio di cambiare, di provare strade nuove. Передусім відвага пробувати і шукати нових шляхів. E la capacità di fantasia e di, come dire, di dedizione per cercare di creare un'Ucraina più giusta e più aperta. Також, власне, відвага шукати і докладати зусиль для того, щоб творити, будувати справедливішу і правильнішу Україну. Приймали італійців місіонери облати Непорочної Марії на чолі з настоятелем дому отцем Аркадієм. Дуже готувалися і переживали, щоб єпископи добре запомнили Україну. Дуже раді, що можемо мати таких гостей. Також отець Роман Лаба, військовий капелан, розповів про ситуацію на сході країни. Моя доповідь була дуже загальною на тему війни в Україні. Спочатку я представив певні історичні передумови, причини, що призвело до такої ситуації. І хотів показати владикам всечесним, що це також, так, то є велике страждання, але це також є шанс більшого розвитку суспільства, більшої свідомості і також навернення до Господа.